Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу подякувати всім, хто був поруч і довіряв нашому уряду ці 6 місяців. Усім тим, хто писав, телефонував і просто підтримував нас останні 5 днів. За півроку роботи наша команда заклала фундамент реформ та змін. Але багато чого ми просто не встигли. Ми не підлаштовувалися під олігархів, рейтинги, не йшли на компроміси з совістю, завжди керувалися цінностями, притаманними нашому українському народу. Я вдячний нашій команді, кожному, з ким мав честь працювати останні півроку. Тепер ми рухаємось далі, щоб втілити все задумане. Але поки не реалізоване заради успішного майбутнього нашої країни. Інше просто неможливо. Нове покоління є. Саме від нас, нашої команди, залежить успішне майбутнє нашої держави. Слава Україні!